В чому ви бачите зв'язок між собою та Ольгою? Колись я жила навпроти будинку Ольги зі своїм чоловіком та його сім'єю. Одного дня я вирішила відвідати музей і вияснила, що в день, коли померла Ольга Кобилянська, я народилася в Нью-Йорку. Ось і зв'язок. Ви коли-небудь читали твори Ольги Кобилянської українською? Якщо так, то які? Якщо ні, то які хотіли? Я не читаю українською, але є дві сестри з України, котрі емігрували до Торонто. Їхньою роботою було перекладати українських письменниць на англійську. І в мене є збірка з 5 книг, де зібрані всі історії Ольги Кобилянської англійською мовою, оповідання та романи. Моєю улюбленою книгою є «Неділя зранку зілля копала». Ви знаєте цю книгу? Вам правда треба її прочитати. Отже, багато її робіт прохалення англійською. Ми знаємо, що ви приїхали закінчити тут свою книгу. Про що буде ваша книга? Моя книга буде сіквелом. Моя перша книга називається «Сльози циган. Любов до вижившого після Голокосту». Мій чоловік пережив Голокост. Я помер 10 років тому. З ними зустрілися 25 років тому, і у нас були досить цікаві відносини. Я написала книгу про це, про моє спільне життя. Я народилася в Нью-Йорку, а він народився в Чернівцях. У нас були дуже цікаві взаємини впродовж 25 років, і коли він помер, я написала книгу. І тепер я працюю в сіквелі. Він був коханням всього вашого життя? Звідки ви дізнались про Ольгу Кобилянську і чому ви асоціюєте себе із нею? Я відвідувала сім'ю свого чоловіка, була в музеї, і потім дізналася про певний зв'язок між собою і Ольгою Кобилянською. Але я хочу вам сказати, що на пошук будь-якої інформації про Ольгу Кобилянську ми витратили цілий рік. В Америці немає жодної інформації про неї. Ніхто не знав про Ольгу Кобилянську. Ми подавали запит в Торонто. Саме звідти ми отримали інформацію про Ольгу. Як ви думаєте, що у вас спільного між життям Ольги та вашим життям? Дуже хороше запитання. Є дуже багато схожого в моєму та її житті. Наприклад, Ольгу Кобилянську вважали однією з перших феміністів в Східній Європі, не дивлячись на те, що ще не існувало такого терміну, як феміністка. Але вона була однією з перших феміністок. Я теж була феміністкою все моє життя. Я відкрила притулок для жінок, які були жертвами жорстокого поводження в сім'ї. Їх були чоловіки. Ми збирали цих жінок і доглядали за ними, доки вони не одужували. Я дізналася, що Ольга чинила так само. І в часи Ольги Кобилянської, коли жінки не слухали своїх чоловіків чи робили щось неправильно, селяни могли викинути своїх жінок на вулицю. Ольга забирала їх до себе. Нам відомо, що ви перетнули океан для того, щоб попрацювати тут лише 2 тижні. Чому ця робота так важлива для вас? Я вважаю, що основною причиною, через яку я дізналася про Ольгу Кобилянську, є те, що у неї були справи, які вона не встигла завершити. І моя робота полягає в тому, щоб закінчити її справи, бо я народилася, коли вона померла. Я думаю, що справи ці пов'язані з жінками. Мені цікаво, як жінки переживають можливості з жінками.
Чи хотіли б ви, щоб хтось продовжив вашу справу? Що ти маєш на увазі? Ні, я не думаю про це. In general, not